У столиці створюється народний спецназ. Батальйони «Київ-1» та «Київ-2» працюватимуть під крилом міліції. Людей, які носитимуть чорну форму, озброять, навчать азам патрульно-постової служби і відправлять на вулиці міста. Правоохоронці наголошують, новобранці не тільки охоронятимуть державні об'єкти, а ще й братимуть участь у військових діях, звісно, якщо ті, не дай Бог, відбуватимуться. Далі про те, суто меркантильне, яка зарплата у народного спецназу та чи багато бажаючих до нього потрапити. Про це Тетяна Кругова. Патрульна служба особливого призначення. Так називатиметься новий підрозділ столичної міліції. До складу увійдуть 400 бійців. Наразі правоохоронці відбирають претендентів. Основна вимога – до 45 і без судимостей. Новий підрозділ готують на базі училища міліції. Полігон знаходиться під Києвом. Термін навчання – 2 тижні. За цей час новобранці проходять теоретичний і практичний курси підготовки. Наразі перші 23 новобранців уже навчаються. Половина із них іще вчора стояла на Майдані і цілком, можливо, стріляла у міліцію. А сьогодні уже міліція вчить, як правильно стріляти. Кість не напрягаєте. Вниз – пістолет. Палець – указательний. По ствольній коробці йде. Чому казательне? Ніколи не ставити палець на спусковий гачок. Якийсь неправильний рух, якась зупинка призведе до летального сходу або до тяжких тілесних. Отримують також теоретичні знання по тактиці проведення тих чи інших дій, теоретичну та практичну частину вогневої підготовки. Сьогодні другий день навчань. Активіст Майдану Володимир зізнається, до зброї ще не звик, але доведеться. Адже співробітникам підрозділу видаватимуть пістолет Макарова та автомат Калашникова. Я думаю, що кожна людина, яка тримає зброю в руках, вона тримає відповідальність, в першу чергу, на собі. Ось. І зброя – це така річ, це як аргумент, тому з ним треба поводитись дуже акуратно і розуміти, для чого предназначена зброя і як її використовувати. Заробітна плата бійців буде трохи більшою, аніж у звичайних міліціонерів – до 4000 гривень. І за такі гроші я буду готовий працювати, але я в першу чергу йшов в структуру, розуміючи це для того, щоб захищати, а не нашкодити. Після завершення навчання на бійців чекає іспит. У разі успішного складання їх зарахують на службу. Впізнати новий підрозділ на вулицях Києва можна буде за чорною формою. 2 батальйони – «Київ-1» і «Київ-2» – спеціалізуватимуться на охороні державних об'єктів. Нових міліціонерів задіюватимуть також і для охорони громадського порядку на вулицях.